Який діамант-рекордсмен знайшли в Якутії, за скільки продали чергову картину художника Бенксі і як на набережній Брюсселя опинився кит? Про це та інше далі в нашому огляді. Надзвичайний стан запровадили в Еквадорі на 60 днів. Там не припиняються сутички між протестувальниками і правоохоронцями. Мітингарі вимагають повернути субсидії на дизельне пальне й бензин. Через скасування пільг ціни на паливо останнім часом зросли майже вдвічі. У країні частково зупинився громадський транспорт. Президент Еквадору Ленін Морено заявив, підвищення цін необхідне, щоб отримати кредит від МВФ. І звинуватив протестувальників у дестабілізації ситуації в країні. Вулкан Попокатепетль прокинувся в Мексиці. Він викинув 100 попелу на висоту майже 2 кілометри. Місцеві жителі зафіксували 1,5 десятка вивержень за одну ніч. Кажуть, це надзвичайно висока активність. Чиновники радять жителям зачинити вікна і двері, запастися респіраторами. До вулкана наближатися забороняють. Існує загроза виверження. Діамант із сюрпризом гірники знайшли на одній із копалень Якутії. За специфічну форму вчені прозвали його матрьошкою, адже камінь містив у собі ще один діамант. Важить матрьошка 62 карати, а камінь, що всередині, менше одного. Знахідці понад 800 мільйонів років. Такий діамант у світі один. Виставляти його на продаж не планують, хочуть зробити мінерал гордістю краю. У Лондоні за 12 мільйонів доларів продали картину з депутатами-мавпами. Її автор – відомий вуличний художник Бенксі. Свій витвір він назвав «Monkey Business», що з англійської означає «безглузда робота». Присвятив її Брекзіту. На полотні завдовжки 4 метри та заввишки 2,5 шимпанзеї-орангутанги засідають у палаті громад британського парламенту. «Monkey Business» купили за 13 хвилин після початку торгів. Її ціна в 9 разів перевищила вартість попередньої картини художника. Урну з прахом Махатми Ганді невідомі викрали в Індії. Вона зберігалася в меморіалі в місті Рева. Зникнення останків борця за незалежність країни виявили конгресмени. Вони прийшли вшанувати пам'ять Ганді у день святкування 150-річчя від дня його народження. На місці злочину крадії написали «зрадник». В уряді країни припускають, що це справа рук послідовників убивць Махатми Ганді. Правоохоронці пообіцяли відшукати крадіїв. Наразі ведеться розслідування. На набережну Брюсселя викинуло кита. Утім, виявилося, він не справжній. Манекен кашалота створили митці. Вдягнувшись у костюми Міжнародної асоціації захисту китів, активісти рятували його, поливали водою зі шланга. Інші відштовхували роззяв, щоб не налякати тварину. Жителі міста почали масово постити в соціальних мережах незвичайну новину, доки не виявилося, що це мистецька акція. Ідея перформансу – звернути увагу громадськості на знищення морських екосистем.